На сьогодні держава абсолютно не забезпечує лежачих інвалідів першої групи засобами гігієни. Як кажуть медики, на день такому хворому необхідно хоча б 2 памперси. Втім, як на Рівненщині, так і по всій Україні цим займаються благодійні організації, які отримують гуманітарну допомогу з-за кордону. На державному рівні таких ініціатив немає. Але є благодійні організації, які отримують вантажі з-за кордону, і вони мають можливість забезпечити лежачих хворих цими засобами гігієни. Питання в цьому році не вирішилось, однак буквально на днях вантажі ці вдалося розмитнити, і зараз відбувається процес надання таких засобів гігієни. Тому громадська рада при Рівненській облдержадміністрації ініціювала проведення такого круглого столу, де можна було поміркувати, скільком людям необхідна ця допомога і хто її може надати. До нас звертаються інваліди, ветерани, тому що ці питання не зовсім вирішуються, не вирішуються як слід, не вирішуються вчасно. Тому ми це питання підняли на круглому столі. Попередньо ці питання ми піднімали на засідання громадської ради. Ці питання під контролем громадської ради. І ми хочемо довести, щоб вони виконувались в нашій області, в нашому місті Рівному. Голові облдержадміністрації Василю Бертошу ще 19 жовтня був надісланий від громади лист з висвітленням цієї проблеми. Поки що ж лише 15 травня на депутатській комісії цю тему оприлюднять обласним депутатам. І, як сподіваються ініціатори, його обговорять на сесії ради. А лежачі інваліди можуть отримувати кошти на придбання памперсів у сумі 250 гривень на місяць. Людмила Савонькіна, Віталій Гудилко, випуск новин.